вже традиційно 17 листопада відзначають День студента. Це свято молодості та студентської активності, яке супроводжується вечірками та розвагами. Хоча мало хто нині пам'ятає історію цього дня. Міжнародна рада студентів на своїх зборах у Лондоні 1941 року вирішила оголосити 17 листопада Міжнародним днем студента на згадку про трагічні події у Чехії. Там у 1939 році під час мирного протесту від рук окупаційної поліції та підрозділів СС загинув 24-річний студент, після чого розпочалися масові протести та демонстрації, що стало приводом для масштабних жорстоких репресій з боку нацистського режиму. 17 листопада 1939 року німецькі війська оточили студентські гуртожитки у Празі та інших чеських містах. Затримали сотні студентів та викладачів, їх відправили до концентраційних таборів, а лідерів студентських протестів показово стратили. Спочатку свято відзначали як День студентської солідарності та мультикультуралізму університетів, проте згодом воно набуло більш загального значення. В Україні День студента 17 листопада офіційно започаткували указом президента Леоніда Кучми у 1999 році на підтримку ініціативи студентської молоді.